Водеці почали випробовувати два штурмові катери «Кентавр». Прибули до міста вони в понеділок. На воду їх спустив київський завод «Кузня» на Рибальському, виготовивши на замовлення Міністерства оборони України. За словами працівників відомства, катери здійснили успішний перехід на власних двигунах з Києва до Одеси, а тепер на них встановлять додаткове обладнання, влаштують ходові випробування в морі та перехід до стадії державних випробувань. Відомо, що під час будівництва катери пройшли модернізацію, на них встановили деякі нові системи, які зараз проходитимуть перевірку на функціональність як окремо, так і в складі корабля. Кожен з них має на озброєнні дві реактивні системи залпового вогню калібру 80 мм, два бойові модулі з кулеметами і 40-мм гранатометами, а також систему для постановки димової завіси. Командувати обома катерами будуть новоспечені випускники Одеського інституту військово-морських сил.